вітання усім, хто зараз з нами. В ефірі всеукраїнський проект «Суспільного. Виборчий округ», у якому ми спілкуємося із народними депутатами України 9-го скликання. І сьогодні гість нашої програми Ігор Васильєв, народний депутат України, обраний в одномандатному виборчому окрузі номер 164. Васильєв Ігор Володимирович народився 16 листопада 1979 року в місті Тернополі. Громадянин України. Протягом останніх 5 років проживає на території України. Освіта вища. З 2006 року займався підприємницькою діяльністю. 21 липня 2019 року обраний народним депутатом України 9-го скликання в одномандатному виборчому окрузі номер 164. Член депутатської фракції політичної партії «Слуга народу». Член Комітету Верховної Ради з питань транспорту та інфраструктури. Давайте переглянемо відеоінформацію про виборчий округ, а потім розпочнемо розмову. Виборчий округ номер 164 з центром у Збаражі. Орієнтовна кількість виборців – 172 620 осіб. У його складі – Збаразький, Лановецький, Підволочиський, Шумський райони, частина Кременецького району. Округ включає в себе північні райони Тернопільщини, які є переважно аграрними. Окрім вирощування рослин та розведення тварин, тут також працюють переробні підприємства. Всі центри районів, що входять до округу, це невеличкі міста з населенням до 15 тисяч мешканців. З єдиним виключенням – у місті Кременець, яке є центром Кременецького району, мешкає більше 20 тисяч. У Кременецькому районі у місті Почаїв розташована Почаївська лавра – місце паломництва вірян з України та із-за її меж. Хочу поставити запитання ось таке. Чому саме виборчий округ номер 164? Чи він вам чимось близький? По-перше, на 164-му окрузі біля Збаража живе моя мама. Вже вони з батьком жили, батько помер, 15 років. У нас там дача невелика, і вони там проживають в селі Старий Збараж. В Підволочиську живе мій син Матвій, ходить в Підволочиську школу. Тому він мені рідний. Останнє – це я під час президентських виборів був довіреною особою Анатолія Герценка, і я мав вже там сформовану команду. Тому я йшов, нормально ніби йдеш там, де ти маєш вже людей. Отже, наскільки ми розуміємо, з 2006 року ви займалися підприємницькою діяльністю. Чому вирішили піти в політику? Політика вона сама вирішила, напевно, що я туди маю піти. З 2006 року я там підприємцем, з 2004-го там ще був перерив один. В 2013 році, коли для мене стало до 2013 року, а потім другий перелом – це вже після того, коли я став нардепом. В 2013 році, коли я в 2014-му, коли побачив, як можна розстрілювати людей, напевно, що з мене в голові там сталося. І я почав займатися просто громадською діяльністю. Там почалась війна, ми, як всі нормальні люди, почали допомагати армії. Після цього ми зрозуміли через 2 роки, що нічого чомусь… Не нічого, це неправда, що змінилось багато. Країна змінилась насправді. Ми змінились в цій країні. Але ми хотіли швидких змін. І нам завжди говорили, що хватить там критикувати, йдіть що зробити. Оце їх і погубило всіх. Бо ми пішли, що зробити. Я не збираюсь бути десятками років в політиці. Я насправді не маю на це часу. Я хочу швидких змін. Я впевнений, що ми можемо це зробити. Якщо ми не зможемо цього зробити, я думаю, що немає чого більше йти в політику. За інформацією порталу «Слово і діло», у передвиборчій програмі видали 31 обіцянку. Наразі на порталі йдеться про те, що вони усі у процесі виконання. Наразі що вважаєте найважливішим досягненням за ці місяці вашої роботи у Верховній Раді? Не всі в процесі виконання, а вже виконані є обіцянки. Портал «Слово і діло» ще цього не помітив. Портал «Слово і діло» не помітив цього, треба їм написати, що зважування важкого транспорту великогабаритного у Русі ми вже закон прийняли.
Тобто зараз вже не залежить це все від Верховної Ради далі, далі вже залежить від там Укравтодору, від громад, які будуть мати можливість через приватне державне партнерство ставити оці ваги, і їм будуть йти штрафи на їхній в бюджет громади. Так що одну ми вже виконали обіцянку. Що ми прийняли 70 законів, більше вже навіть. Ми зробили те, що не зробили, і за те, що ми виходили, щоб зробила минула Верховна Рада, це виборчий кодекс в першу чергу. Ми не будемо мати мажоритарки, по якій я пройшов. Я завжди шуткував і казав, що я йду по мажоритарці, щоб знищити мажоритарку. Ми, скажімо так, зараз перезагрузили судову систему. Це 1008, це дуже важливий закон. Надали прослушку НАБУ. Ну, насправді, можу говорити дуже довго, тому що я проводив якраз ці всі акції як громадський діяч. Я розумів, чи можете ви окремити те, що вважаєте найважливішим? Ну, я думаю, що в першу чергу це, звичайно, щоб судова реформа. Ну, тому що там, де немає нормального суду, навіть якщо не намагатись його робити, да? Тому що ми ж бачили, коли судді Майдану почали заходити на свої посади пожиттєво. Тому ми намагались, там, де немає справедливості, там не буде ні інвестора, ні нормального життя. Ну, немає справедливості ні на що. Тому що так демократія не працює. Цивілізовані країни не живуть, коли немає справедливості. Тому я думаю, що одне з самих таких – це судова реформа. 55% жителів Тернопільської області проти запровадження ринку землі. Такі результати дослідження Асоціації соціологів України. Знаємо, що ви проголосували за запровадження ринку землі. Чи враховували ви при цьому настрої своїх виборців, зокрема, а також їхні інтереси? Я коли йшов і приїжджав на передвиборчі, скажімо, там дебати своїми виборцями на зустрічі, я всім говорив, що я за ринок землі, тому що ми шоста країна у світі, яка не має. Я рахую, що ринок землі і це міфи, які зараз хочуть люди, скажімо, підняти свій рейтинг на тому, що там не можна ринок землі, треба мораторій. У нас 28 років мораторій, де процвітаючі села. Ринок землі не означає, що вас завтра заставлять продати землю. Абсолютно це не означає. Тобто я, голосуючи за, якби мені поставили так, були політичні партії, які хотіли, давайте продовжимо мораторій, то я завжди говорю, коли я, як депутат Верховної Ради, голосую за мораторій, то я порушую Конституцію, тому що ви, як власник паю, чи земельної ділянки, ви маєте право розпоряджатись. А чи бачите ви ризики у запровадженні цього законопроекту безпосередньо, що стосується жителів вашого округу, ваших виборців, зокрема, підприємців сільського господарства? Дивіться, я проти того, щоб той, хто зараз орендує тисячі гектарів, радив мені, як депутату Верховної Ради, взагалі, що мені робити з ринком землі, як мені голосувати. Але я за те, щоб я мав діалог з власниками паїв. Тобто, ну, тут конфлікт інтересів, той, хто зараз володіє ними, там, взяв в оренду. Ми ж прекрасно розуміємо, що цей ринок землі є. Ризик не запровадження, так, неофіційний. Ми ж, ну, реально, ми ж можемо зайти в інтернет навіть і подивитися, скільки коштує взяти пай. Так, купити його зараз. Близько $1000. Прекрасно. То, ну, я не розумію, якщо він зараз в чорному $1000 коштує, то чому його не відпустити, і хай ринок сам покерує. Я не бачу ніякої насправді загрози в тому, що в нас буде запровадження для мого округу запровадження ринку землі. Абсолютно. Ми говорили з тими, хто орендує фермерами, там, сільськогосподарськими виробниками. Ми їм казали, ви будете мати першочергову можливість викупити, так? Ви маєте там на 5 років ще оренди, ну, купите за 5 років. Не хочете купувати, орендуйте в цих людей цю саму землю. Але не спекулюйте на цьому. Я, наприклад, проти того, щоб 200 тисяч гектар. Я проти. Я за те, щоб іноземці також скуповували землю, але я прислухаюсь до жителів своїх і до моїх виборців, які проти цього, вони там теж, у нас великий відсоток, 70% проти продажу. За те, щоб був мораторій на продаж, так, іноземцям. І до, там є думки, що до того, поки ми там не проведемо якісь
опитування, бо я не можу сказати, що це буде референдум, бо в нас ще закону про референдум нема. Тобто це буде якесь там опитування. Або почекаємо, поки буде закон про референдум. Не треба спекулювати і обдурювати людей. Ми поспілкувалися з жителями виборчого округу номер 164. Вони поставили запитання народному депутату Ігорю Васильєву. Давайте послухаємо, що вони кажуть. І от депутат Верховної Ради повинен бути більше на місцях, особливо на тому виборчому окрузі, де він є, і аналізувати, збирати інформацію, говорити з виборцями те, що турбує, те, що необхідне, прислуховуватися до потреб, вимог, і тоді ці питання систематизувати і виносити вже свої комісії на питання Верховної Ради, щоб можна було це питання якось законодавчо оформити. Лікарня що у Вишнівці була? Швидка допомога. Хочуть закривати, так? Да, хочу закривати лікарню. А лікарня Вишнівці, тому що найближчі села є, і лікарня тут обов'язково. Щоб було і роддом, щоб був, і щоб була лікарня. Саме головне. Робочі місця. Єдине, в нас Вишнівець колись був промисловим таким містечком. Заводи, фабрика, нема нічого. І люди, всі в Польщі. Всі виїжджають, молодь фактично вся в Польщі, тому що немає де працювати. Отже, жителі виборчого округу номер 164 мають бажання, щоб ви більше з ними спілкувалися. Також хвилює їх питання закриття лікарень, зокрема, що йдеться про Вишнівецьку лікарню, і роботи, і традиційно зарплату. Перше про спілкування. Я дуже дякую за запитання і за таку побажання моєму виборцю. Ми маємо відкриту приймальню, вона в місті Збараж. Я думаю, з Вишнівця можна, якщо дуже нагально, в мене там працює майже завжди мій помічник. Я працюю тільки тоді, коли я маю відрядження на округ. І в мене це друга неділя, бо в першу неділю я просто тільки об'їхав всіх, познайомившись з головами ОТГ і з головами там районних рад, адміністрацій. Тобто це друга неділя, яка я маю можливість. Я більшість працюю два тижні в парламенті, нажимаючи кнопки «зелений принтер», а тиждень в комітетах. Тобто я дуже хотів би бути на окрузі, бо я вдома тут. Я себе відчуваю вдома. Я не дуже хотів би там сидіти цілий час в залі. Ви звертайтесь, є в нас і програмка «Слуга народу». Можна зайти на комп'ютері, вводити 164 округ, запитання ставити, побажання, проблеми свої озвучуйте. Ми завжди відписуємо там якісь, звичайно, в суботу, неділю, ми як всі люди відпочиваємо. Як щодо Вишнівецької лікарні, зокрема, ймовірності її закриття? Тяжке питання, насправді, і не є унікальна лікарня. Я завжди кажу, що у нас, на прикладі дороги, то я скажу, у нас там 200 тисяч майже кілометрів доріг, і зараз до мене, як до члена комітету, приходять всі виборці і кажуть, нам треба тут зробити дорогу. І всі думають, що ця дорога якась унікальна у них. Ні, вона дорога так точно, як і та лікарня, вона роздовбана вщент, але треба розуміти, що ми мусимо оптимізуватись. Я не знаю, як, якщо в нас Вишнівецька громада, вона спроможна, по-перше, вона хороша громада. Ми в 2020 році маємо перейти на опорні школи, опорні лікарні. Ми, звичайно, будемо працювати із головою громади, для того, щоб ми через фонд регіонального розвитку подивимося. Я не знаю, звідки інформація, що її мають там закривати. Я, наприклад, ще навіть не дійшов, тому що в мене там 117 позицій, що має бути в кожній громаді, нам надав Кабінет міністрів. Ми будемо працювати над цим і хочу запевнити, що я за те, щоб у лікарні працювали. Єдине, що треба розуміти, чи є персонал там. Я глибоко не ознайомився ще з Вишнівецькою, на жаль, лікарнею, тому що я вам кажу, що вона не унікальна. Скалацька така сама, як Вишнівецька, і Підволочиська, і Шумська, і Кременецькі борги за газ, і за оплату лікарям. 8 мільйонів до мене звернення приходять. Ми це все розуміємо. Будемо старатись вирішувати. Ви вибачайте, я тільки 2 місяці народний депутат. Я вивчу, звичайно, деяка в мене є проблемна лікарня. Я за те, щоб ті лікарні були. І рівень зарплат, а також робочих місць. Наскільки це в силі вплинути народному депутату? Ми прийняли бюджет. На жаль, я голосував за бюджет.
Тому що бюджет – це така штука, яка, якщо ми десь комусь додамо, то десь ми заберемо. Ми максимально, скільки могли, з уряду, скажімо так, вичавили ці гроші на медицину і на освіту. Те, що це недостатньо підняття зарплати, я погоджуюсь з цим. Я кажу, що я вірю в те, що ми зможемо зробити. Там, у нас, по-перше, є слідуючий бюджет, ми будемо вже приймати на 3 роки. От в цьому ми будемо точно закладати підвищення. У державному бюджеті на 2020 рік мінімальна зарплата 4723 гривні. Тобто поки що епоха бідності не завершується. Ну, давайте так, мінімальна зарплата, ви отримуєте мінімальну зарплату? Мінімальну зарплату треба підвищувати поступово. Давайте почнемо з того, у нас міністр Макарова, міністр уряду Гройсмана. Так? Ми її мусили залишити, тому що ну, людина, яка готувала бюджет, вона повинна вже була його вести. Це не, ну, це не передвиборчі обіцянки. Насправді нам треба жити за цим бюджетом. Це мінімальна зарплата, так, мала. Але треба розуміти, що якщо ми піднімемо її зараз 2 рази, підніметься все в 2 рази. Так? Тому що і моя зарплата як депутата також. Бо до мінімалки дуже багато чого прив'язано. Поступове збільшення і на слідуючий рік при префіциті, ми думаємо, що ми вийдемо на префіцит бюджету, тому що міністр Макарова, вона говорить, що в середині року ми повинні отримати якраз вже перші результати від того, що ми зараз запроваджуємо. Вчителі з Тернопільської області, а зокрема із Бараського та Кременецького районів, долучилися до всеукраїнського протесту у столиці. Вони протестували щодо недофінансування освітньої галузі, скасування надбавок, а також збільшення робочого дня. Пропоную переглянути коментар. То якби зараз в повному об'ємі виконувався закон про освіту, який є, там передбачено, що вчительська зарплата найнижчого тарифікаційного розряду не може бути меншою. В 2 місцях там описано по-різному, не додивилися депутати. Або 4 прожиткових мінімумів, або 3 мінімальних зарплат. Так от, ми просто сіли і порахували, якщо зараз почати виконувати закон про освіту в тому об'ємі, в якому він мав би бути, то зарплата молодого вчителя мала би становити 8 000. А вчителя зі стажем не менше 10. І все, і не треба нічого міняти. Ну, але чомусь такі тенденції, на жаль, спостерігаються. Велику тривогу також викликає той проект держбюджету, який всі обговорюють. Ми всі знаємо, як перед виборами і зразу після них новий президент обіцявся, що вчитель буде однією з найпрестижніших професій, про те, що вчителю треба було би встановлювати заробітну плату на рівні 4000 євро. От, але, на жаль, в цьому бюджеті, як теж вже проаналізували працівники профспілки працівників освіти, закладено лише 9% підвищення, тобто фактично індексація заробітної плати для вчителів. Знову ж таки, не передбачено підвищення заробітної плати для інших працівників галузі. Виникнуть, очевидно, питання щодо оплати праці і вищої працівників вищої школи. Отже, як сказала Оксана Піхурко, у діючому законі про освіту вже вказано, що зарплата вчителя не може бути меншою 3 мінімальних. Проблема лише у виконанні цього закону, як думаєте? Чесно, не чув, що президент сказав про 4000 євро. Ну, от, на рівному місці маніпуляція словами. І я навіть не пам'ятаю цього експерта, який там назвав цю суму в офісі президента. Ну, такий він експерт, якщо він так назвав. Давайте почнемо з того. Я прекрасно розумію, що вчитель повинен бути престижною професією. У мене мама моя заслужений вчитель України і батько мій також. І зараз отримує 1700 гривень пенсії, зараз там до 2, напевно, вже вона піднімається це. Платимо 1800 за газ. Тобто я розумію прекрасно, як живеться вчителю і пенсіонеру вчителю. Друга справа, і так як я вже говорив, що десь треба забрати. В медиків нема що забирати, тому що там, ну, це мізер взагалі. Так? Тому що вчитель зараз, якщо там молодому вчителю ми дамо 21 тисячу в кінці року надбавки. Чому молодому? Не тому, що хочеться образити старших людей. Ні, тому що молодий вчитель не може дійсно вижити на такі гроші. Тому що вони не мають там
надбавки за вислугу, так, і відпрацьовані роки. Коли вчителі старшого віку, вони там ще може піднятися зарплата. Там, я знаю, наприклад, людей, які там отримують 8 тисяч гривень. Хоч це теж мало. Але ми зараз будемо, цього року ми хочемо подбати про молодого вчителя. Ця надбавка буде в 10 мінімумів ми даємо прожиткових. Тобто ми віддаємо 21 там, тисячу, будь ласка, але залишайтесь в школі. Тому що є в нас школи, особливо сільські школи, які насправді не можуть вже дати освіти такої, яку ми б хотіли своїм діткам. Не тому, що хтось поганий вчитель, тому що елементарного немає інтернету, немає ігрових кімнат, немає. У мене син вчиться в школі, в якій минула влада умудрилась розікрасти стадіон, мільйон недофінансувати, і в якому немає спортзалу. Тому і тут треба зараз також доукомплектувати. Вчитель і освіта повинна отримати. Якщо ми на слідуючий рік зможемо зробити амбіційний план Гончарука, що ми отримаємо, і кожне ОТГ буде мати школу, там приблизно 50-60 мільйонів буде вкладено в опорну школу. Це, ну, дуже хороші проекти, до якої буде дорога, до якої буде автобус підвозити. Так ми змушені будемо оптимізувати мало комплектні школи. У своїй передвиборчій програмі ви також вказали про те, що зарплата вчителя не може бути меншою, ніж 3 мінімальних. Коли плануєте реалізувати цю обіцянку? На слідуючий рік. Але якщо ми будемо говорити про мінімальну зарплату, то ми будемо відштовхуватись від тої зарплати мінімальної, яка була, бо тому що ми її хочемо мінімальну. Ви перше питання мені задали, коли вона піднімається. Бо якщо ми будемо її автоматично піднімати, то її треба буде збільшувати. Так? Я тому кажу, багато чого прив'язано до мінімальної зарплати. Кілька запитань вам поставив директор Центру суспільних досліджень «Поліс» Ігор Просик. Давайте послухаємо, що він каже. Пане Ігоре, перше питання до вас таке. У своїй передвиборчій програмі ви, як кандидат від округу, пропонували сприяти розвитку системи охорони здоров'я в сільській місцевості. Скажіть, будь ласка, яким чином ви плануєте це робити саме в сільській місцевості? Конкретизуйте, будь ласка, вашу відповідь. Наступне питання. 19 вересня при голосуванні за проект закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо вдосконалення окремих положень кримінально-процесуального законодавства номер 1009 в другому читанні та в цілому, ви утримались при голосуванні. І загалом цей законопроект було прийнято і відправлено на повторне друге читання. Хочу нагадати, що цей законопроект був одним із тих, які передбачають завершення процесу законодавчого врегулювання, скасування депутатської недоторканності. Отже, питання. Скажіть, будь ласка, під час голосування в цілому за законопроект 4 жовтня ви проголосували за. Однак, варто сказати, що в даному законопроекті була вилучена норма про відповідно можливість обшуку і відповідно спрощеної процедури притягнення депутатів до відповідальності і відповідно зняття депутатської недоторканності, де ви проголосували за вже. Тому, будь ласка, поясніть свою позицію щодо першого і другого голосування. Гроші, які заплановані були в бюджеті, в нас вийшло так, що у нас проведений тендер, не підписаний договір з фірмою, яка повинна була поставити нам автомобілі швидкої допомоги. На жаль, воно так буває. Не тільки в дорогах. Так. І вийшло і так, вони захотіли 100% поставку грошей, і, верніше, гроші 100% проплату, а поставка автомобілів почнеться у квітні. На жаль, ніхто цього не підпише, на щастя, тому що це протизаконно, це треба змінювати тендерні умови було. Ми, можливо, не встигнемо їх. Зараз будемо боротися за те, щоб ці гроші перейшли на слідуючий рік, і ми спокійно, нормальній обстановці провели тендер і закупили автомобілі швидкої допомоги. Тобто ФАПи, звичайно, вже і так багато в них побудовано. На слідуючий рік, по-моєму, ще тільки на нашому окрузі ще повинно 3 бути. Ми зараз по соцеконому фонду і по ФДРРу будемо все одно працювати, де потрібно буде громад підсилити. Ну, в першу чергу, зараз я повторюю, вже ми будемо все-таки бити на те, що в кожній громаді має бути опорна лікарня. І зробити їх лікарнею нормальною, там, де можна отримати медичну послугу, а не
просто хліб, який запхали знову гроші. Про депутатську недоторканність. Ну, цікаво дуже. Проблема того, що коли починають в один закон запихати три закони, то тоді в людей, я, наприклад, дуже скептично до цього ставлюсь, коли в мене пакетні голосування. По 1009, чому вилучили ми правку? Я утримався, тому що я не був впевнений, що ця правка буде внесена. В чому була проблема? Я все-таки рахую, що немає проблеми ніякої з тим, щоб зняти депутатську недоторканність, яку ми проголосували. Конституція все-таки є найвищий закон. Ми маємо час до 1 січня, бо він вступає в дію з 1 січня, доопрацювати. Буде спеціалізований закон прийнятий, все те, що Ігор говорить, він в ньому буде. Єдине, що я б хотів все-таки, щоб в цьому була правка, в якому дозвіл на те, щоб обшукувати або затримувати народних депутатів, давав все-таки генеральний прокурор. Я погоджуюсь навіть на їхніх замів. Тому що якщо він буде в відпустку, щоб це... Я не думаю, що це є проблема. От зараз ми знімаємо депутатську недоторканність. Ми зняли з депутата нашого колеги в залі. Абсолютною більшістю, без проблем, ми готові. Ми готові, щоб люди наші, навіть наші колеги з нашої фракції, будуть чесно відповідати перед судом. Так що Ігор може тут не переживати, депутатської недоторканності з 1 січня точно не буде. Я думаю, що на наступному пленарному засіданні в нас вже буде прийнятий, тому що він вже в мене є, навіть в ноутбуці мені кинули повністю проект закону, в якому ми спеціалізованим законом все-таки знімаємо депутатську недоторканність. Маємо також запитання від координаторки громадської організації «Центр ЮА» Юлії Ковальчук. Давайте послухаємо. Пане Ігоре, у мене до вас є кілька запитань. Перше, ви не голосували за Кабмін, в складі якого був Арсен Аваков. Чи дотримається ваша політична команда обіцянки і чи буде звільнений Аваков з посади у грудні? Далі також ви були в складі громадської ради при НАБУ. І наскільки, на вашу думку, доцільно змінювати Конституцію, зокрема, наділяти президента додатковими повноваженнями, впливати на НАБУ і ДБР, а також створювати нові регулятори та призначати їхніх членів? Я не проголосував за уряд тільки тому, що там був міністр Аваков. Я рахую, що він токсична персона. Я точно знаю, що вбивці Каті Гандзюк на волі. І так само точно, як ще 60 нападів на громадських активістів, зокрема на моїх колег по громадському сектору. Недостатньо зроблено ним було. Більше того, я дуже добре пам'ятаю, коли вони хотіли звалити провину на зовсім невинну людину. Тому я рахую, що в цивілізованих країнах після такого скандалу він давним-давно повинен був піти в відставку. Тому тут, я думаю, всім моїм виборцям давним-давно моє відношення до Арсена Авакова. Ми обіцяли людям, що будуть всі нові. Ключове в цьому всі. Я не бачу Арсена Авакова просто, що він весь новий. Він навіть не вписується в команду молодих людей, які зараз пішли в уряд працювати. Наскільки доцільно змінювати Конституцію? Ну, я не рахую, що президента додатковими повноваженнями надали ми їм при тому, щоб він впливав на НАБУ і ДБР. Тому що президент і так призначав за результатами конкурсу. Так, результат конкурсу. І тоді все-таки за підписом президента був Артем Ситник назначений. Я був тоді навіть в комісії, які ми там перераховували голоси, щоб це було цивілізовано, щоб не було спекуляцій. Тобто я не рахую, що це в чомусь є проблема. Це, якщо дуже хотіти побачити ту узурпацію влади, то її тут нема. Ще одне запитання поставив депутат Почаївської міської ради Тарас Паляниця. У 2015 році була сформована Почаївська міська об'єднана територіальна громада. І в 2018 році був сформований опорний заклад Почаївська загальноосвітня школа. До формування опорного закладу ще раніше керівництво громади, депутати, місцеві жителі зверталися до різних гілок влади з проханням посприяти і погодити проєкт добудови Старотарасської школи, яка зараз носить статус філії. Дуже багато було обіцянок, дуже багато було проведено зустрічей у всі роки, але жодним чином ніяк результатів це не принесло.
Проект написаний таким чином, що для участі проект написаний для участі у фонду регіонального розвитку. І відповідно реалізація цього проекту можлива на умовах співфінансування. Тобто 20% готова виділити Почаївська об'єднана громада свого бюджету, а відповідно 80% суми потрібно, щоб надала держава для добудови. Запитання до депутата, чи знає він цю проблему, чи зверталися до нього зверталися люди, яким чином він планує сприяти вирішенню тієї проблеми і, можливо, яким чином він вже сприяв. Вияснив я, що це опорна школа, і тому я зрозумів, що голова ОДА також пообіцяв, що ми будемо спрямовувати туди кошти. Ця опорна школа повинна бути приведена до ладу, тому що минулого року пообіцяли дітям, що вони більше не будуть ходити на дворі в туалет. І дітям треба обіцянки виконувати. Ми думаємо, що ми цього року. Я впевнений, що цього року ми цю проблему вирішимо, і ця школа також буде включена в те, що я розказував, в великі амбітні плани уряду. Я говорив з Гончаруком, він сказав, що коли будуть подавати списки, подавайте також, ми хочемо зробити. Ну, це ж дно. Гончарук в курсі справи про цю школу, тому що його ваші колеги-журналісти запитували, він в прямому ефірі відповідав про неї. Так що, Тарас Паляниця, дякую, що ви слідкуєте, дякую, що ви взагалі звертаєтесь до депутата, але це все робиться дуже швидко, але з нового року. Тому що будівельний сезон закінчений. Так, давайте будемо правду говорити. З квітня місяця стартує велика, ми її називаємо велика будівельна компанія уряду. По всій Україні мають будувати з дороги школи, садочки, бо це потрібно нашим людям. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Ми і далі будемо стежити за вашою депутатською діяльністю і також будемо чекати у нашій програмі. Нагадаю, ми спілкувалися з депутатом Верховної Ради України 9-го скликання Ігорем Васильєвим. До зустрічі в ефірі.